Каття – унікальний ірраціональний типаж. Ірраціональність домінує над раціональністю, етика домінує над логікою, інтуїція домінує над сенсорикою, екстраверсія домінує над інтроверсією. Ірраціональні типажі розміщені на діаграмі характерів на лівій половині. Де знаходиться типаж на діаграмі, який найкраще підходить Каті? Також на лівій половині діаграми. І чого шукає Катя на проєкті? Те саме, що й інші красуні, які залишились на проєкті, крім Олі. Вони шукають шоу. Вивчайте типологію юна, вона вам пригодиться.